Отже, давайте продовжувати наш розгляд матерії і як вона побудована. Найменша частинка певного хімічного елемента, яка здатна до самостійного існування, називається молекула. Молекули в нашому світі бувають абсолютно різні. Іноді молекула і атом – це тотожні поняття. Якщо молекула складається з одного атома, то фактично немає різниці, як це називати. Наприклад, це всі так звані інертні благородні гази. Гелій, неон, аргон, криптон, ксенон і радон. Молекула гелія і атом гелія – це те ж саме, це просто звичайний гелій. Одноатомні молекули від атомів не відрізняються нічим, бо одноатомна молекула, так само як і одноатомний атом гелія, можуть існувати самі по собі нескінченно довгий проміжок часу. Крім одноатомнів, бувають багатоатомні молекули. Вони можуть складатися з двох, трьох і більшої кількості атомів. Ну та звичайна вода H2O, про яку всі знають. Крім того, молекули можуть складатися з мільярдів атомів. Наприклад, якщо ми кажемо про молекулу дезоксирибонуклеїнової кислоти, це основна молекула, яка визначає будову того чи іншого живого організму. Тобто це послідовність нуклеотидів аденін, гуанін, тимін, цитозин, яка визначає, чим буде ця жива істота людиною, чи лілією, чи блідою поганкою. Відповідно, ця послідовність закладена саме в молекулі дезоксирибонуклеїнової кислоти ДНК. І в такій молекулі, а це єдина молекула, може бути більше 10 мільярдів атомів. Однакові атоми, вони можуть утворювати різні молекули. Ну, найбільш відомий приклад такого – це, мабуть, кисень. Атом оксигену може об'єднуватися у молекули О2, кисень, те, чим ми дихаємо, і О3 – це озон. Це той самий озоновий шар, який захищає, наприклад, нашу Землю від сонячної радіації, від сонячного випромінювання, який сформувався ще в кембрійський період, там 500 мільйонів років тому. Лише після цього озонового шару взагалі людство, не людство, життя змогло вийти з води на сушу, ну а потім, звичайно, що утворитися людство. Тобто однакові атоми можуть, в принципі, утворити різні молекули. Тому атом і молекула, знов-таки, це абсолютно не тотожні поняття. Якщо ми кажемо про молекули, то склад молекули він передається зазвичай хімічними формулами. H2O. Два атоми гідрогену, один атом оксигену. Або можна це записати H плюс OH мінус, тобто група, гідроксильна група і H окремий. Ця молекула вона має певну будову, атом оксигену, два атоми гідрогену, певний кут між ними. Вона має певні хімічні властивості, вона може вступати в певні взаємодії. Тобто все це визначається саме тими формами електронних хмар, які мають оксиген і гідроген. Або, наприклад, той самий етиловий спірт. Це 2H5OH. Знов-таки, два атоми вуглецю, які оточені певною кількістю атомів гідрогену і оксигену. Є певна формула цієї молекули, і ми можемо її досліджувати і вивчати. Поняття молекула є ключовим поняттям в хімії. Хімія, вона фактично вивчає взаємодію різних молекул між собою, перетворення одних молекул на інші молекули, коли атоми одні переходять в інші. Тобто атоми залишаються тими самими, але вони переходять з однієї молекули в іншу. І саме хімічні зв'язки між молекулами, вони пояснюють утворення більшої частини сполук, які взагалі нас оточують. Не все, звичайно, що можна пояснити лише на основі тих хімічних реакцій, деякі речі не можна пояснити без втручання на більш глибокому фізичному рівні, але, в принципі, саме хімія, вона визначає будову молекул на основі тих самих хімічних реакцій, та на основі будови молекул визначає, яким буде хід цієї чи іншої реакції. Наприклад, ряд активності, який метал витісняє який, що буде, наприклад, при взаємодії H2 плюс O2, коли ця взаємодія відбудеться, скільки енергії при цьому може виділитися тощо. Але, звичайно, що не тільки хімія займається молекулою. Якщо ми кажемо, наприклад, про будову і властивості молекул, то ми повинні, звичайно, що згадати і про молекулярну фізику. Бо хімія не може на такі питання відповісти, і потрібно занурюватися на фізичний рівень для того, щоб зрозуміти, як ці молекули побудовані і чому. Якщо ми кажемо, наприклад, про властивості біологічні молекул, то це вже буде молекулярна біологія. Це дослідження життя, але не на високому, а на дуже глибокому, на низькому рівні, на рівні окремих молекул і взаємодії тих молекул між собою. Як білки формуються на основі РНК, як РНК формується на ДНК, як білки цю подвійну спіраль ДНК розщеплюють тощо.
Це все певні хімічні реакції, але ці хімічні реакції з молекулами, вони відбуваються вже на біологічних об'єктах, тому цим займається молекулярна біологія. Це все дуже тісно переплутано. Тобто хімія, молекулярна фізика, молекулярна біологія, вони настільки тісно пов'язані між собою, що іноді важко навіть зрозуміти, де є межа між різними науками. Бо вони вивчають, в принципі, один і той самий світ, але трохи по-різному, споглядаючи на цей світ з трохи різних кутів. Молекула складається з атомів, як вже було сказано. Кожен атом складається з певного атомного ядра і електронів, які ці ядро оточують. Ця ідея, запропонована Ернестом Резерфордом, в принципі, зберіглася і зараз, звичайно, що у досить модифікованому вигляді. Ядро знаходиться всередині, електрони знаходяться назовні кожного атома. Якщо ми кажемо про те, наскільки атоми малі, то ми повинні уявляти, що це дійсно дуже мала частинка нашої речовини. Типові розміри – це 10 в мінус 10, 10 в мінус 11 метра. Якщо ми візьмемо звичайну фольгу для запікання, то її типова товщина може бути 50 тисяч атомів, хоча нам здається, що це щось дуже і дуже тонке. Якщо ми, звичайно, беремо волосину людини, нам здається, знов-таки це щось тонке, але насправді вона має товщину приблизно в 1 мільйон атомів карбону. Якщо ми беремо будь-яку клітину звичайної людини, то в цій клітині понад 1 трильйон атомів. А якщо ми бачимо певну пилинку, яка летить у повітрі, то в ній може бути декілька трильйонів атомів. Тобто атом – це дуже мала речовина, і в кожному з нас трильйони і трильйони і трильйони різних атомів. Ну, як правило, це атоми 4 основних органічних сполук, це NOH, але, звичайно, в кожному з нас повна таблиця періодичних елементів і зовсім різні атоми. І кальцій, і магній, і залізо, і все, що тільки може бути. Ядро – це ще менша частина атома. Ядро значно менше атома. Якщо казати про масштаби, то ядро приблизно в 1000 разів менше за атомом за розміром. Але незважаючи на те, що воно таке мале, в ядрі міститься приблизно 99,9% всієї маси атома. Тобто, коли ми кажемо маса атома, і коли ми кажемо маса ядра, то це приблизно те ж саме. Ядро, воно дуже мале, але воно важить приблизно стільки ж, скільки і весь атом в цілому. Ядро має досить складну структуру, яка була відкрита теж далеко не відразу, тим самим Резерфордом, Іваненко у Харкові, багато ким вона була поступово відкрита. І ядро складається з 2 основних частинок, з 2 основних адронів, які називаються протон і нейтрон. І в кожному ядрі може бути різна кількість протонів і різна кількість нейтронів. Вони, протони і нейтрони, з однієї сторони досить схожі один на одного. Вони мають приблизно однакову масу. Тут написано, що маса протона і нейтрона 1,67 і 1,69 на 10 в мінус 27. Тобто вони майже однакові за вагою, але вони принципово відрізняються зарядом. Протони позитивні, нейтрони заряду не мають. Оце ядро, яке дуже важке і складається з 2 різних частинок, воно оточено електронами, точніше електронними хмарами. Електрон дуже легкий. Електрон приблизно в 2000 разів легший за протон або нейтрон. Але він має негативний заряд, який такий самий, як заряд протона. У заряда протона плюс, у електрона мінус. Плюс і мінус дають нам 0. Тому в середньому атом не заряджений. Скільки має заряду протон, стільки має заряду і електрон, але іншого знаку. Якщо казати про який розмір протонів і нейтронів, ну і електронів також, то питання складне, яке знов-таки не має однозначної відповіді. Бо протони і нейтрони – це не є просто кульки. Ми можемо їх так, звичайно, зобразити для певної наглядності. Але знов-таки це певні хмари якихось віртуальних частинок. І ці хмари, вони не мають певної точної, чіткої межі. Це певні розмиті хмари, ми не можемо певною лінійкою їх виміряти. І ми можемо лише певним чином оцінити, які вони. Вони знов-таки в декілька разів менше, ніж ядро, але точно виміряти це ми не можемо. Якщо ми кажемо про електрон, він взагалі не має розміру. За сучасними уявленнями електрон – це просто точка.
Сказати, що електрон має певний радіус, що це кулька певного радіусу, це просто безглуздо. Електрон розміру не має, він точковий. Його розмір, радіус 0. Причому, якщо ми кажемо про атом, то в будь-якому атомі, скільки в нас протонів в ядрі, стільки електронів навколо нього. Ну, от, наприклад, атом карбону. Атом карбону – це 6-й атом, він має 6 протонів і має 6 електронів. Коли ми дивимося десь в ілюстрації, коли ми в інтернеті спробуємо знайти зображення атома, нам намалюють щось ось таке. От є ядро, там протони і нейтрони, кульки якісь. І є якісь електрони, які по різним орбітам обертаються навколо цього ядра. Ну і тут слід розуміти, що це дуже наближене, дуже ілюстративне зображення. Бо якщо ми спробуємо те ж саме побудувати в реальному масштабі, як в дійсності, пов'язані між собою розмір ядра, розмір електронів і те, що між ними, то це виглядає приблизно ось так. Зліва знизу маленька чорна цяточка – це ядро. Справа зверху ще менша чорна цяточка, 2000 разів менша – це електрон. А між ними нічого. Порожнеча. Тобто, насправді, ми всі складаємося з порожнечі. Кожна молекула, кожен атом нашого тіла – це величезна порожнеча, де між маленьким ядром і ще меншим електроном немає абсолютно нічого. Ми цю порожнечу не відчуваємо, тому що атоми вони не дають один в один проникнути. Але ця порожнеча є, і в принципі нас всіх можна дуже сильно стиснути. І в принципі, наприклад, нашу зірку Сонця, якщо ми стиснемо цю порожнечу, можна стиснути до розміру там 1 кілометр. Але, звичайно, що це певні катастрофічні космічні події, нас ніхто так стискати не буде, але ми всі порожні, так. І ця порожнеча, вона є принциповою основою всього нашого життя і всієї будови взагалі речовини, яка є. Ну, але, звичайно, що не слід забувати, що коли я кажу, що це порожнеча, то це насправді електронна хмара, яка оточує це ядро з усіх боків. Причому форма цієї хмари, вона визначається оцією електронною оболонкою, яка може бути розрахована на основі квантової механіки. Таких оболонок багато: С, П, Д, Ф, перша, друга, третя, четверта. І форма цих оболонок визначає, які будуть хімічні реакції. Тобто це все дійсно дуже і дуже складно. І це все дійсно об'єкт детального дослідження сучасної науки, яка намагається в цьому розібратися, але багато питань і досі не мають відповіді. Проте багато чого ми і знаємо. Ми, наприклад, знаємо, що всі атоми можна певним чином класифікувати. Класифікація атомів вона була зроблена в середині 19 століття. І всі атоми зараз вони об'єднуються у так звану періодичну систему хімічних елементів. Періодична система визначає, що хімічні властивості атомів, які, звичайно, що пов'язані з властивостями тих самих електронних хмар, вони певним періодичним чином повторюються один за одним, і кожному атому може бути приписаний певний номер. Тобто кожен атом має певний номер в цій періодичній системі. Перший – водень, гелій, літій, берілій, бор, карбон, азот, кисень, фтор, неон і так далі. Що це за номер? Звідки він береться? Ну, знов-таки, це класичний шкільний матеріал з фізики та хімії. Атом визначається, положення атома в періодичній системі визначається тим, скільки протонів всередині ядра цього атома. Тобто, кількість протонів напряму визначає, що це буде за хімічний елемент. Якщо один протон в ядрі, то це буде водень. Якщо 2 протони, це буде завжди гелій. 3 протони – літій, 4 протони – берілій і так далі. Саме кількість протонів визначає, які будуть хімічні властивості того чи іншого хімічного елементу. В ядрі, крім протонів, існують ще нейтрони. Їх там може бути також різна кількість. Проте, ці нейтрони, вони майже ніяк не впливають на хімічні властивості елемента. Але вони досить сильно впливають на його фізичні властивості. І кількість нейтронів визначає, що це буде за ізотоп певного хімічного елемента. Тобто у одного елемента можуть бути різні ізотопи, в залежності від того, скільки там нейтронів. Тобто, положення, наприклад, вольфрам 74-й.
Це визначається тим, скільки там протонів. У вольфрамі 74 протона. Скільки у вольфрама нейтронів? Відповідь на це запитання не може бути дана, бо існує багато ізотопів вольфрама, які мають різну кількість нейтронів, і у кожного ізотопа своя кількість нейтронів. Але протонів у всіх 74 завжди, бо це вольфрам. Кількість нейтронів майже ніяк не впливає на хімічні властивості певного елемента. Якщо ми подивимося на певний елемент в таблиці, ми побачимо певні властивості, які визначаються для цього елемента. Ну, наприклад, позначення цього елемента. У кожного елемента є своя назва. H – водень, Г – гелій, О – оксиген або кисень. Наприклад, рутеній – 44-й елемент. Третє. Для кожного елементу завжди вказується його порядковий номер. І цей порядковий номер, він дорівнює кількості протонів в ядрі. Якщо для рутенія порядковий номер 44, то це означає, що в ядрі рутенія 44 протони. Якщо для гелія це 2, то в ядрі гелія 2 протони тощо. Далі для кожного елемента вказується його типова атомна маса. Раніше люди не могли зрозуміти, чому ця атомна маса не завжди кратна цілому числу. Ця атомна маса, вона визначається в першу чергу для тих елементів, які ми на Землі можемо спостерігати. І в принципі, вона може приблизно оціночно вважати, що дорівнює сумі нейтронів і протонів в ядрі. Відрізняється, тому що існує для рутенія, наприклад, декілька ізотопів, але це вже не так принципово. Тобто, як оцінити, скільки нейтронів в ядрі? Подивитися на оце число, атомну масу. Рутеній – 101. Це означає, що всього у середині ядра рутенія приблизно 101 протон та нейтрон. Протонів ми вже знаємо – 44. Якщо ми хочемо порахувати, скільки там нейтронів, ми можемо 101, відняти 44, отримати 57. Тобто в ядрі рутенія приблизно десь так 44 протони і 57 нейтронів. Але може бути і більше нейтронів. Тоді це буде інший ізотоп рутенія. В таблицях періодичних можна іноді побачити інші властивості атомів, але ми на ньому звертати увагу більше не будемо. Якщо атом знаходиться в нейтральному стані, сам по собі, то кількість електронів в кожному атомі завжди дорівнює кількості протонів. Через те, що атом є нейтральним. Який заряд плюс в ядрі, такий заряд мінус повинен бути навколо нього. Наприклад, натрій, хлор. Ми бачимо, що у натрія, дивимося на таблицю елементів, в нас буде 11 протонів. Хлор, ми бачимо його номер 17, тобто 17 протонів. Це означає, що навколо натрія, ядра натрія буде обертатися 11 електронів, навколо хлора буде обертатися 17 електронів. Коли ці елементи починають взаємодіяти хімічним чином між собою, вони можуть один одному віддавати або навпаки приймати від іншого додатковий електрон. Якщо відірвати електрон, то атом перетвориться на позитивно заряджений додатній іон. Якщо надати додатковий електрон, то атом перетвориться на від'ємний іон. Ці іони, вони відповідно називаються катіони і аніони. Тобто, коли в нас є сіль, звичайна Артем-сіль, яка вироблена в українському місті Бахмут. Ми беремо цю сіль, зроблену там десь в Солидарі, і ми, відповідно, розчиняємо цю сіль у воді. Під дією взаємодії з H2O натрій-хлор роз'єднується. Тобто OH, він роз'єднує, розриває між собою натрій-хлор. Натрій, він втрачає один електрон і він перетворюється на натрій плюс 1, натрій плюс. Тобто там буде 11 протонів і вже 10 електронів. А хлор навпаки. Хлор приєднує до себе один електрон і стає хлор мінус. І там вже не 17, а 18 електронів. І коли, наприклад, ми будемо пити таку солену воду, то ми будемо відчувати саме оці хлор мінус і натрій плюс.
Тобто саме ці іони, вони будуть вступати у взаємодію з нашими рецепторами на язиці, і саме ці іони, вони будуть створювати враження певного смаку. Тому ми відчуваємо саме цей додатковий чи недостатній електрон. Але, незважаючи на те, що там електронів стало більша кількість чи менша кількість, сам атом, він не перетворився на інший хімічний елемент. Натрій залишився натрієм, хлор залишився хлором. Просто вони отримали чи навпаки втратили один електрон. А кількість протонів в ядрі в них яка була, така і залишилася. Тут ніяких змін не відбулося, тому хімічні реакції з віддавання чи приймання електронів, вони ніяким чином не змінюють відповідні елементи, перетворюючи щось інше. Що ж до нейтронів? Як я вже казав, нейтрони, вони ніяк не впливають на хімічні властивості атома. Але вони можуть дуже сильно вплинути на його фізичні властивості. Давайте розглянемо певну кількість прикладів. Наприклад, перший елемент в таблиці періодичній – це водень. Якщо це перший елемент, то, як можна побачити на цій ілюстрації, у ядрі цього елемента завжди один протон. Перший елемент таблиці. Якщо один протон, то завжди навколо цього ядра обертається один електрон. Тобто кількість протонів і електронів для водню завжди 1 і 1. Але ми нічого ще не сказали про кількість нейтронів. У реальності може бути так, що біля цього протона або не буде взагалі жодного нейтрона, тобто лише один протон і один електрон. Це називається звичайний водень, або інша його назва протій. Це перший ізотоп водня. Або може бути так, що біля цього одного протона є один нейтрон, тоді ми це називаємо важким воднем, або дейтерієм. Це другий ізотоп водня. А може бути так, що один протон в ядрі і два нейтрона. Тоді це буде надважкий водень, або тритій. І протій, і дейтерій, і тритій – це все ще водень. Коли ми кажемо, наприклад, вода H2O, під H2 ми можемо мати на увазі і протій, і дейтерій, і тритій. Вони мають однакові хімічні властивості. Там, де використовується в хімічних сполуках водень, може бути як один, так і другий, так і третій. Але фізика у них зовсім інша. І якщо ми кажемо, наприклад, про воду у світових океанах, звичайну воду, яку ми п'ємо, то, як правило, у цій воді приблизно 99,98% це протій, це звичайний водень. Приблизно 0,015% це дейтерій, і десь 10 в мінус 18% дуже мала кількість тритій. Тобто звичайна вода, вона більшою мірою складається з протія, має трохи дейтерія і зовсім мало тритія. Але дейтерій, хоча його дуже мало, це є основа для декількох напрямків навіть виробництва, для декількох напрямків економіці. На дейтерії, на важкій воді, на воді, де замість протія вручну зроблена більша кількість дейтерія, працюють деякі атомні електростанції. Це є основа для перспективного напрямку термоядерних станцій, які зараз пробують люди будувати. Тобто дейтерій має дуже великі, потужні перспективні застосування. І така вода, де ми зараз замість водню беремо дейтерій, вона дійсно досить коштовна. Ми розуміємо, що 1 літр звичайної води, він не коштує майже нічого. Якщо ми хочемо купити 1 літр важкої води, тобто води, де замість протія буде дейтерій, то ціна може складати приблизно $1000 за кілограм. І нам далеко не просто так це буде придбати. Тобто це не так, що ми пішли в магазин і придбали собі, дайте нам, будь ласка, склянку важкої води. Ні. Ця вода – це є певна стратегічна сировина, звичайно, знайти її можна, це не щось таке, як ядерна зброя, але придбати її так просто, не так просто. Вона дуже коштовна, а про тритій я вже і не кажу, то він взагалі штучним чином виробляється у невеликих кількостях. І таку воду я вам далеко не раджу пити. Тобто, звичайно, якщо ви вип'єте звичайну склянку чи такої важкої води, нічого з вами не буде. Бо цей дейтерій, він є і в звичайній воді, і його кількість не така вже і мала. Організм наш до цього звик. Але якщо ви будете пити таку воду регулярно,
Експерименти показали, наприклад, за тиждень вживання важкої води майже всі живі організми, на яких ставилися ці досліди, загинули. Тому що ця важка вода, вона вбудовується в наші молекули ДНК, і вона має іншу структуру, вона викликає великі подразнення, ну не подразнення, а великі порушення, і через це вона можна вважати, що є отрутою. Хоча за смаком ми не відрізнимо її від звичайної води, бо це вода, це просто вода, але з іншими фізичними властивостями. Інший приклад такого актуального розділення ізотопів і чому ізотопи це дійсно важливо, це уран. Розділення урана – це одна з найбільших проблем взагалі економіки багатьох країн. Ізотопи урана, які взагалі видобуваються, це уран-234, уран-235 і уран-238. Коли ми видобуваємо уранову сировину, уранову руду, то ми отримуємо суміш цих трьох ізотопів. Це означає, що і там, і там, і там приблизно, не приблизно, точно 92 протони в ядрі, бо уран – це 92-й елемент. Але разом з нейтронами їх там може бути або 234, або 235, або 238. І ми дуже хочемо ці елементи розділити між собою. Чому? Тому що уран-235 – це основа всієї атомної енергетики. Всі атомні електростанції у світі, майже всі, вони працюють саме на цьому урані. Атомна вибухівка, атомна зброя, ядерна зброя, вона також використовує цей уран-235. Уран-238 – це сміття. Ну, сміття, звичайно, що умовне. Він використовується також в певних снарядах, але він використовується не як ядерна зброя, а як просто важкий метал, який треба було кудись дівати. І проблема розділення ізотопів, вона дуже складна, тому що хімічно ці три урани майже ніяк, давайте так скажемо, ніяк не відрізняються між собою. З точки зору хімії, з точки зору хімічних реакцій, це один і той самий хімічний елемент. Неможливо створити певну хімічну реакцію, яка буде розділяти ці три типи уранів. А розділення взагалі різних елементів, воно, як правило, відбувається хімічним шляхом. Якщо хімія не дає нам вихід, треба робити фізику. Треба робити величезні центрифуги, які поступово, обертаючись, будуть розділяти ці елементи. Це коштує мільярди доларів, це треба витратити десятки років наукових складних досліджень. І лише декілька країн у світі вміють робити цей процес, розділяти між собою два ізотопи урана – 35 і 38. Україна, на жаль, не входить в число країн, які це вміють робити. Якщо ми кажемо про ціна 1 кг 238 урана, якого у руді десь 99%, ну десь $40 приблизно. Ну, я не кажу, що це сміття, але це досить такий дешевий елемент, який особливо вартості не має. Якщо ми кажемо про кілограм урана 235-го, якби нам його хтось продав, але нам ніхто його не продасть, то вартість такого урана може складати приблизно 20 мільйонів доларів за 1 кілограм. Можете самі порівняти, у скільки разів вони відрізняються. Колись в Україні були величезні запаси оцього збагаченого урана 235-го урана, які були в місті Харків, які були в Харківському фізико-технічному інституті, на основі яких проводилися певні дослідження. Потім цей збагачений уран, на основі якого Україна, в принципі, могла б зробити свою ядерну зброю, Україна абсолютно просто так віддала Сполученим Штатам Америки, отримавши за це, звичайно, що певні гроші, певні преференції, але втративши цей уран назавжди. І зараз Україна не має жодної технічної можливості розділити 235 і 238 уран. Україна має свої родовища урана в центральній Україні. Україна має свої певні збагачувальні підприємства, первинні підприємства, уранові підприємства у місті Жовті Води на Дніпропетровщині, де, відповідно, цей уран, певним чином уранова руда обробляється, але на цьому все. Ми не можемо відразу переробити цей уран, розділити його, завантажити на наші атомні електростанції і видобувати так потрібну нам всім електроенергію. Ні. Ми повинні відправити цей уран, який ми видобули, кудись в іншу країну, наприклад, в Сполучені Штати Америки, чи у Францію, чи в Канаду, чи кудись ще, де є подібні технології.
Вони нам наш уран розділять на дві групи, на уран 235 і 38. І потім вони нам повернуть вже збагачений уран, звичайно, що за абсолютно інші гроші. І ми наш власний, але збагачений там уран будемо використовувати для наших атомних електростанцій. Чи можна самим це зробити? Мабуть, вже ні. Це занадто складна процедура, це занадто коштовна процедура, і, в принципі, ця процедура є під суворим контролем міжнародного співтовариства, тому що якщо якась країна навчиться розділяти ці ізотопи, то вона легко зможе зробити атомну зброю. Коли ми маємо велику кількість збагаченого урана 235, тобто виділеного урана 235, то далі зробити атомну бомбу досить тривіальна задача. Тобто найскладніше це саме отримати цей уран. А далі все решта це такі відкриті, прості технології, і там же ніяких проблем немає. А так як в світі є певні обмеження по розповсюдженню атомної зброї, то і країнам просто так не дають проводити такі технології. Отже, ми поговорили про те, що атоми відрізняються кількістю протонів і нейтронів в ядрі. Відповідно, протони визначають положення атома в таблиці періодичній, а нейтрони, що це буде за ізотоп. Дуже коштовний уран 235 чи нічого не вартісний уран 238. Але, а що далі? От є ядро, є протони, є нейтрони. Чи є щось на ще більш глибокому рівні? Чи можемо ми зануритись ще глибше? Чи є щось більш елементарне, більш просте, ніж протони і нейтрони? І як виявилося, у середині ХХ століття дійсно є. Як виявилося, протони і нейтрони, насправді, це знов-таки складні системи. І протони і нейтрони, вони складаються з дійсно елементарних частинок, які називаються кварки. Походження цього слова знов-таки неоднозначне. Кажуть іноді, що це певний тип творога, але знов-таки просто така частинка, кварк, названий на честь чогось. Кварк – це елементарна частинка, з якої побудовані протони і нейтрони. Кварків у нашому всесвіті існує 6 різних типів. Ці кварки називаються нижній, верхній, дивний, чарівний, красивий та правдивий. Або D, down, U, up, S, strange, C, charm, B, beauty, T, true. Чому вони так називаються? Іноді beauty і true називають bottom і top. Або називають просто D, U, S, C, B, T. Звичайно, що це не означає, що ці кварки десь знизу, згори, чи вони дійсно якісь дуже красиві чи чарівні. Коли людство відкрило ці кварки, воно побачило, що вони мають дуже дивні властивості. І треба було ці властивості якось назвати. Можна було їх назвати властивість 1, властивість 2, властивість 3, 4, 5 і 6. Але це незручно. Тому людство просто використало ті слова, які в нас вже були. Назвемо перший з кварків нижнім. Чому? Просто так назвемо. Тобто це не означає, що він дійсно знизу. Це просто зручне слово, яке було використано для позначення певного типу кварків. Крім того, ці кварки, крім того, що вони бувають 6 різних типів, бувають 3 різних кольорів – червоний, зелений і синій. І знов-таки, це не означає, що вони дійсно червоні, зелені і сині. В нас немає таких мікроскопів, щоб ми могли їх побачити. Їх, в принципі, неможливо побачити. Але у них була якась властивість, яка набувала 3 різних значень. І людство по аналогії з тим, що колір кожен може бути побудований з 3 кольорів, основних кольорів, червоний, зелений і синій, назвало цю властивість кольором. Чому? Тільки для зручності. Тому кварків існує багато, причому до кожного кварка ще є їх антикварк. І чому їх 6? І чому кольора 3? Відповіді на це запитання немає. Чому саме 6 кварків у нашому світі? Це одна з найбільших загадок нашого світу. Чому не 4, чому не 2, чому не 8? Відповіді на це запитання фізика сучасна не знає, продовжує шукати, і я не бачу, щоб відповідь на це була знайдена в найближчі роки. Це занадто складна задача. Якщо ми кажемо про протони і нейтрони,
то протони і нейтрони складаються лише з двох типів кварків – верхніх і нижніх. Причому протон складається з двох верхніх кварків – верх-верх-вниз, U-U-D, а нейтрон навпаки – D-D-U, нижній, верхній. Саме тому, через те, що вони складаються з трьох майже однакових кварків, вони дуже схожі за своєю масою. Але так як ці кварки різні, то вони, в принципі, мають різний заряд. Протон позитивний, нейтрон нульовий. Кварки з'єднуються між собою. От ці частинки, які з'єднують кварки між собою, вони називаються глюонами. Від слова glue – глина або клей. Чому це так? Ніхто не знає. От просто існують певні глюони. Це ті самі квантові поля, про які я казав на початку, які чомусь з'єднують між собою кварки. Якщо ми подивимося на наш всесвіт зараз, то чистих кварків і глюонів ми побачити не зможемо. Вони всі об'єднані у протони і нейтрони. Але колись, на початку існування нашого всесвіту, жодних протонів і нейтронів, так і атомів, ядер, молекул, нічого не існувало. Існували тільки кварки і глюони. І цей стан всесвіту, він називається кварк-глюонна плазма. Тобто це стан нашого всесвіту, коли не існує ніяких великих систем, а коли весь всесвіт складається лише з найменших кварків, які з'єднані між собою оціми дуже маленькими глюонами. Ну і на цьому, мабуть, ми можемо сказати, що вже все. Сучасну структуру матерії ми вже дійсно знаємо. Ми пройшлися від найбільшого рівня, матерія в цілому, і до найменшого рівня, до елементарних частинок кварків. Ми можемо подивитися на цю структуру в цілому взагалі. Матерія. Щось невідоме. Темна матерія, темна енергія. Це додаткова гравітація, темна матерія, і додаткова антигравітація, темна енергія. Їх дуже багато, 96%. І щось відоме. Матерія, про яку ми щось знаємо. Лише 4%. Матерія, про яку ми щось знаємо, це взаємодії або поля. Це гравітація, сила тяжіння. Це світло, електромагнітна взаємодія. І це певні квантові поля. Це все поля взаємодії. Вони не мають маси, вони відповідають за перенесення взаємодії. І це речовина. Це те, що має масу. Речовина поділяється на адронну речовину, важку речовину. Досить дивний тип – це кварк-глюонна плазма. Це кварки і глюони, які просто з'єднані між собою. Ну і все решта інші типи речовини. Адронна речовина поділяється на речовину вже зовсім класичну. Антиречовину, яка при взаємодії зі звичайною вступає в анігіляцію. І нейтронну речовину, з яких побудовані деякі зірки. Нейтронна речовина складається виключно з нейтронів. Більше там нічого немає. Звичайна речовина, вона складається поступово спочатку з молекул. Кожна молекула складається з одного чи декількох атомів. Кожен атом складається з одного ядра і одного чи декількох електронів. Кожне ядро складається з одного чи декількох протонів і нейтронів. Кожен протон і нейтрон складається з трьох кварків. Крім того, антиречовина має абсолютно таку ж структуру, як і речовина. Антиречовина, вона складається з антимолекул, які складаються з антиатомів, з антиядра, з антипротонів, антинейтронів, антикварків тощо. І це дійсно вигляд матерії, який уявляє людство станом на зараз. Це дуже спрощена структура. Причому я не можу сказати, що це єдина можлива класифікація і не можна зробити іншу. Звичайно, що можна. Це класифікація, яка була зроблена певним чином на власному баченні автора. Тобто можна, в принципі, об'єднувати і певним чином змінювати цю структуру. Розділення між окремими категоріями, воно насправді досить умовне. Коли я кажу, що є речовина, а є поле, ну насправді деякі типи речовини, вони мають масу, але вони є переносниками взаємодії. Наприклад, пі-мезони якісь там. Поля, вони можуть теж утворювати певний тип речовини. Знов-таки, антиречовина і речовина, вони можуть бути об'єднані між собою, бо насправді вони є дуже схожими, а можуть бути роз'єднані між собою. Знов-таки, коли ми кажемо про те, що протони і нейтрони, вони
різні, насправді вони можуть бути об'єднані у нуклон. Тобто можна по різних ознаках, по різних класифікаціях визначати, як побудована наша матерія, але мені здається, що саме така, як я навів, є найбільш загальною, найбільш ґрунтовною структурою взагалі того, що існує в нашому всесвіті. Якщо комусь здається, що це дійсно дуже складно, я погоджуюсь, це дуже складно. Сучасна фізика, вона дуже глибоко проникла у будову матерії, але кількість відкритих запитань насправді перед нами ще, мабуть, не менша, ніж ті, на які ми дали відповіді. Ну і це нормально. Чим більше ми дізнаємося про наш світ, тим більше нових питань у нас виникає. І тим більше у нас є нових сфер для дослідження, і тим більше ми розуміємо наш світ, і ми розуміємо, наскільки він загадковий, великий і непізнаний поки що далі. Ну і якщо ми так знаємо багато про наш світ, то виникає цілком слушне запитання. А звідки це все взялося? Оці всі темні матерії, всі поля, ці всі атоми, молекули, протони, нейтрони, кварки. Звідки це все взялося? Як наш світ, такий складний і великий, як він утворився, і як він у такому великому різноманітті формується зараз? І відповідь на це запитання про утворення всього цього різноманіття різних структурних елементів матерії – це все теорія Великого Вибуху. Саме ця теорія дає відповідь, як з'явився наш світ, як з'явилися поступово всі ці елементи нашого світу, починаючи від первинної кварк-глюонної плазми і закінчуючи найбільшими структурами, які є зараз, певними галактиками і галактичними кластерами. На цьому, мабуть, на сьогодні все. Дякую за увагу і до побачення!